Відчуття тривоги, страху і пригнічення під час таких часів, як війна, є невідворотними. Стрес впливає на людину, призводячи до знесилення, поганого настрою та безпорадності. У Мукачеві на базі інклюзивно-ресурсного центру створили пункт психологічної допомоги дітям та сім'ям вимушених переселенців. Вони не розуміють, що з ними відбувається, вони не розуміють, як їм надалі бути, вони не розуміють, як допомогти сім'ям і, звичайно, дітям. Найважливіше від нас – це дати зрозуміти, що вони тут більш-менш безпеці, що поряд з ними є люди, які готові допомогти їм справитися з ситуацією, які готові допомогти їм опанувати свої емоційні стани і вирішити якісь певні алгоритми надати до подальших дій в їх житті. Кваліфіковані психологи готові щодня надавати консультаційну допомогу як на базі центру, так і телефоном. Готові працювати як з дорослими, так і з дітьми. Адже саме діти під час воєнних дій є однією з найвразливіших категорій і потребують психологічної підтримки. Ми організували графік. Графік цілодобового чергування, онлайн-чергування, телефонного чергування. Цей графік із психологами, які чергують і постійно на зв'язку, ми роздали всім волонтерським організаціям, які займаються із людьми, вимушеними переселенцями. Ми роздали на всі офіційні сайти, на нашому сайті, для того, щоб люди знали, що є куди позвонити, є звідки отримати допомогу. І якщо треба, це буде не тільки онлайн-допомога, це і буде офлайн, так, екстрені виїзди на місця, де люди потребують такої допомоги. Наталя Сівача каже, зараз всі фахівці об'єдналися заради допомоги потребуючим. Гострі стани, панічні атаки, стресові стани, емоційні вибухи – це все те, що те, що дестабілізує, і так само це зрозуміло. Але це все те, що шкодить, перш за все, здоров'ю дитини, здоров'ю людини, дорослої людини. Це те, що рушить психіку людини, і воно не дасть жодного варіанту вирішення ніякої життєвої, навіть елементарно побутової проблеми. Для того, щоб людина надалі могла жити, опинившись навіть в кризовому стані, вона повинна зберігати спокій. У теперішній час неможливо не читати новини, проте варто використовувати лише перевірені джерела інформації. Адже будь-які повідомлення зараз можуть стати додатковими причинами стресу, тривоги та паніки.